А от про допомогу соціальну просто зараз поговоримо з Лесею Забуранною, народною депутаткою з Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Лесю, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. А, пані Лесю, враховуючи тривалу війну, економічну нестабільність, як планується забезпечити успішне впровадження законопроекту про пенсійну реформу? Чи враховує документ війну в Україні? І як він адаптований до цих умов? Дякую. Ну, власне кажучи, даний законопроект, який зараз знаходиться на розгляді Верховної Ради, він саме і покликаний на те, щоб врегулювати питання пенсійного забезпечення, враховуючи те, що в Україні відбувається війна. Мова йде про те, що ми не пропонуємо одразу перехід на багаторівневу систему пенсійного забезпечення, а це більше комбінований інструмент. А саме мова йде про те, що ми плануємо запропонувати людям робити додаткові накопичення, тобто за рахунок ЄСВ, роботодавець буде сплачувати до пенсійного фонду приватні накопичення людини. Плюс держава буде компенсовувати відповідні відсотки, що дозволить у перспективі людям, по-перше, отримувати більшу пенсію, по-друге, знову ж таки, мати гарантовані свої приватні накопичення для, власне, забезпечення майбутніх пенсійних виплат. Але ж успіх пенсійної реформи залежить від певних умов. Це і майбутній пенсіонер офіційно працює, отримує білу зарплату. Країна має помірний рівень інфляції, а в країні розвинений фондовий ринок, ну і тощо. А наскільки це реально у найближчій перспективі? Справа в тому, що ми не відмовляємося від солідарної системи пенсійного накопичення. Вона фундаментально буде залишатися. Тобто на сьогоднішній день ми не говоримо про те, що ми її відміняємо. Ми пропонуємо додатковий інструмент і механізм. З чим це пов'язано? На сьогоднішній день ми маємо близько 11 мільйонів громадян України, які отримують відповідно пенсії. Приблизно така сама кількість громадян України працює для того, щоб забезпечити і сплачує ЄСВ можливість поповнення пенсійного фонду. Звичайно, в перспективі подібний баланс, він призведе до того, що пенсійний фонд буде знаходитися у сталому дефіциті коштів. Тому нам уже сьогодні потрібно думати, яким чином, скажімо так, створити додаткові можливості його наповнення. До нового року, до речі, відповідь на ваше питання, був прийнятий законопроект, згідно якого люди, які, наприклад, зараз знаходяться, якщо, як, зокрема, жінки, які перебувають за кордоном у відпустці без оплати праці, якщо вони мають таку можливість, вони можуть сплачувати ЄСВ за себе. Це стосується також людей, за яких може хтось сплачувати ЄСВ. Тобто сьогодні ми шукаємо різні інструменти для того, щоб максимально, скажімо, спростити людині можливості для того, щоб коли настане у неї пенсійний вік, вона змогла отримувати пенсійні виплати гарантовано і в повному обсязі. Питання таке, чи зможе витримати бюджет України вартість впровадження реформи пенсійної системи, а та оцінена у 30,8 мільярда гривень за перший рік? Так, дійсно, на сьогоднішній день ми повинні усвідомлювати, що дефіцит державного бюджету, він у нас є рекордним. І дійсно, сьогодні головним пріоритетом держави це є видатки на сектор безпеки, оборони і армію. Але в той же час, якщо ми не будемо, власне, витрачати кошти на соціальне забезпечення, не будемо вести відповідні перемовини з партнерами, щоб компенсувати ці видатки, то в перспективі це, звичайно, дуже ускладнить можливості як пенсійного фонду, так і пенсійного забезпечення. А перші два роки гроші будуть збиратися в державному фонді. Потім кожен українець зможе вибрати власний приватний пенсійний фонд. А яким чином уряд наглядатиме і регулюватиме оці
приватні пенсійні фонди, аби забезпечити, гарантувати безпеку, зростання заощаджень громадян. Ну і крім того, існує суто психологічний момент. Ми всі пам'ятаємо, ще не всі, але деякі з нас ще пам'ятають там МММ всякі. Так, дійсно, дуже слушне питання. Перше, зараз ми починаємо, власне, ці накопичення будуть направлятися до пенсійного фонду, який гарантований державою. Друге, відповідними законодавчими ініціативами будуть передбачені дуже чіткі критерії, дуже чіткі вимоги саме до приватних, недержавних пенсійних фондів. Крім того, відповідно до, знову ж таки, ідеї законодавчого забезпечення, всі внески будуть прогарантовані державою. Тому, враховуючи, скажімо, високу ризиковість цих інструментів і враховуючи, що ці фонди мають бути сталими у довгостроковому періоді, як уряд, так і парламент активно працюють над розробкою максимально ризику низької і стійкої моделі подібних фондів. Угу. А скажіть, будь ласка, а чи працює уряд над захистом внесків в накопичувальну систему від інфляції та від економічної нестабільності? Так, інструменти, які будуть використовуватися, це будуть такі класичні інструменти інвестування. І знову ж таки, вони будуть передбачати з одного боку те, щоб це не було обесцінено рівнем інфляції, з другого боку, щоб ризики від вкладення коштів були мінімальні, оскільки, знову ж таки, наголошую, вони будуть гарантовані державою. Угу. Ви згадали про те, що спочатку система буде такою, так би мовити, гібридною, буде солідарна пенсія теж. І на сьогодні 40% видатків пенсійного фонду покриваються за рахунок трансферу з державного бюджету. Які кроки здійснюються для зміни цієї ситуації поступово? Ну, так, дійсно, тенденція того, що, власне, пенсійний фонд завжди був дефіцитним, ми спостерігаємо вже багато років. Лише в останній рік пенсійний фонд став профіцитним. І саме за рахунок того, що ЄСВ переважно сплачують військовослужбовці і мобілізовані до лав армії. І, відповідно, це сформувало таку позитивну тенденцію в наповненні пенсійного фонду. Але потрібно розуміти, що це обумовлено станом війни і це не буде в довгостроковій перспективі. Саме через те ми і пропонуємо, як я вже зазначила, різні механізми, як, зокрема, дану комбіновану гібридну модель пенсійного забезпечення, так і той законопроект, і та законодавча ініціатива, яка була спрямована на додаткові можливості наповнення пенсійного фонду через сплату ЄСВ людьми, які на даний момент або не працюють, за них не сплачує підприємство ЄСВ, але в той же час вони хочуть мати пенсійні виплати і відповідний трудовий стаж. І це дійсно питання як до парламенту, так і до уряду щодо розробки різноманітних додаткових механізмів. Оскільки, як я вже зазначила, враховуючи кількість працюючих і враховуючи кількість пенсіонерів, ми однозначно повинні працювати над довгостроковою тривалістю, можливістю ефективного функціонування пенсійного фонду. Пані Лесю, дуже вам дякую за ваш час, який ви нам приділили дякую. Для цієї розмови і за вашу роботу, тому що взятися за цю величезну брилу, пенсійну реформу, це треба таки мати хист. Дякую вам. Дякую. Це Леся Забуранна, народна депутатка з Комітету Верховної Ради з питань бюджету, була у нас на зв'язку. Гарного вам дня. Дякую, взаємно.